Доброго вечора всім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І вже завтра в нашому місті відбудеться церемонія нагородження лауреатів інклюзивної премії «Подолання 2019», яка вже кілька років існує в нашому місті. З величезним задоволенням представляю наших сьогоднішніх гостей. Президентка громадської організації інвалідів «Креавіта» та засновниця премії «Подолання» Олена Шингарьова. Пані Олена, добрий вечір. Добрий вечір, Володимир. Та Ігор Шрамко, лауреат премії «Подолання» 2017 року. Пане Ігоре, доброго вечора. Добрий вечір. Власне, про сам термін, з вашого дозволу. Mm-hmm. Так? Ну, як на мене, доволі влучний термін «подолання», але чого зараз в цьому терміні, яких складових більше? Подолання того, що існує, я маю на увазі суто фізичну інфраструктуру, нашу відсталість і так далі, або подолання ставлення суспільства до людей з інвалідністю. Ну, давайте з самого начала, що собою представляє премія «Преодоління». Вот уже седьмой год подряд, 13 декабря, в городе Харькове будет происходить торжественная церемония вручения премии «Преодоление». Премия «Преодоление» вручается, награждается людям с разной нозологией инвалидности, которые достигли успехов в разных областях жизнедеятельности. Будь то наука, спорт, искусство, профессия, бизнес, в самых разных областях. И когда вы задаете вопрос, что людям приходится преодолевать и почему премия, да, была так названа «Преодоление», ну, наверное, все, да, и какие-то собственные ограничения из-за инвалидности, которые есть, безусловно. Да, и отношение общества до сих пор еще все-таки превалирует негативная составляющая, да, и какие-то внутренние страхи, внутренние ограничения, внутренние тормозы. Вот все это приходится преодолеть для того, чтобы достигнуть успеха. Як знаходите, власне, номінантів, учасників цього, як цей процес проходить? Заявки можуть подавати ініціативні групи, общественні організації, учреждення спортивного, культурного, образовательного характеру. То есть это очень просто. Мы получаем заявки и определяем победителей. Вот в этом году у нас 8 победителей. Было получено 20 заявок, и практически там экспертный совет единогласно принял решение именно о награждении этих людей. Пане Ігоре, як ви йшли до цієї премії? За що її отримали в 2017 році? Насправді, та нагорода, яку я отримав, це була фактично командна робота. Це було за такий проєкт інклюзивний, да, ми робили тактильну графіку, зокрема, це тактильні ікони були. І в тому числі, ну, от, ініціатором виступив соціальний відділ Харківської єпархії, ініціатором нагородження нашої команди. Да, тому це якби не тільки була моя премія, а всіх тих людей, які цим займались, які розроблювали, дизайн робили цих ікон тактильних. Тобто це от за таку дуже цікаву роботу, яка приносить користь і надалі. А стосовно взагалі, чому так подолання, да, подолання чого? Ну, мені, як здається, перш за все, і, мабуть, найголовніше, це подолання самого себе. Да, тобто треба не сидіти на дивані, да, і відчувати себе там, не знаю, вийти з цієї зони комфорту і почати щось робити. Да? І тоді дійсно успіх він прийде. Да? Бо як сказано, що стукаєте, да, і вас почують. Важко, власне, уявити ту зону комфорту, про яку ви кажете. У мене теж завжди виникає питання, де ця зона, хочеться в неї вийти. Як? Ну, це, знаєте, можна лежати на дивані, слухати книжки, можна там, не знаю, там, очікувати тієї щасливої миті, який настає там один раз на місяць, коли проходить пенсія, да, якби, ну і все, більш нічого не потрібно людині. Ігор, да? Скажи, ти отримав премію в номінації «Професіоналізм»? Так, да, да, це було в номінації «Професіоналізм», бо дійсно за ту роботу, яка там робилася, була команда, і команда така дуже цікава. Технічний виконавець, хто безпосередньо якби друкував ці альбоми, це Сергій Хижняк, наш друг, соціальний підприємець. І дуже цікаво тим, що він сам прийшов до нас і запропонував якби цю ідею. Він займається, ну, от, принтом на футболках, да, робить ці накатки. От, і в нього виникла ідея, а якщо зробити, от, ну, багато раз прокатати
певне зображення, чи вийде воно рельєфне. В нього вийшло, от, ну, те, що зараз от модно, там 3D, да, оці різні малюнки, написи. І він тоді якби подумав, ага, це ж може бути цікаво і корисно якби дітям, да, які навчаються в школі, або людям незрячим. І почалося це все з цих футболок. І, до речі, перший успіх у нас ще був у 2012 році, коли в нашому місті проводився чемпіонат з футболу. І ми зробили такі футболки для фанів, да, де було написано там Україна, інклюзія і так далі. І команда наша отримала якби таку відзнаку, да, це м'яч за підписом Мішеля Платіні, да, з його автографом. Він стоїть у нас в офісі. І далі ми це вже розвинули, якби придумали, да, що можна робити не тільки там на тканині, на футболках, а й на папері, робити різні малюнки. І дизайнер – це дівчина, яка пересувається на інвалідному візку. Да, вона дуже професійний дизайнер, вона от розробляла ці макети. І разом з соціальним відділом Харківської єпархії, і з тифлопедагогами, і з усіма тими, хто були причетні до цього, от якби вийшов у нас такий дуже гарний продукт. Єдина проблема, що всі альбоми зразу розійшлись. Да? У нас фактично не залишилось, от для презентації не залишилось нічого. Да? Якісь такі робочі моменти хіба що. Ігор, а от можна, Володимир, так, прошу, я теж хочу вклиниться. От, мені кажется, що ти дуже скромний чоловік, говориш тільки о часті своєї діяльності, тому що крім роботи в єпархії, ти ще займаєшся дуже-дуже багатьом. От розкажи о том, що ти являєшся професіональним юристом, працюєш в організації «Незрячі юристи», обов'язково про хор консонанс, от хоча б чуть-чуть, тому що це важливо для телезрителей, я б хотіла, щоб вони услышали об этом. Да, дякую. Дійсно, ну, основна моя діяльність фактично це якраз надання правової допомоги в громадській організації «Асоціація незрячих юристів». Ну, крім того, це викладацька діяльність в богословських предметів, да, це в недільній школі і в богословських курсах. Ну і крім того, от у нас є таке хобі, хоча все більше і більше воно займає часу, що скоро навіть це стане такою, не знаю, професією, не професією, але переросте хобі, це точно. У нас є вокальний ансамбль «Консонанс», де ми от співаємо, виконуємо різні твори. Завтра, до речі, теж будемо приймати участь. І наш колектив в минулому році теж був лауреатом цієї премії. Для нас було це дуже слушна нагорода, да, бо завдяки цій премії ми змогли здійснити таку цікаву поїздку до Львову. І там теж це якраз був такий різдвяний період, да, перед Новим роком. Починалася вже підготовка до Різдва, да, багато співали, багато калядували. От, і дійсно, те, що робиться, це дуже важливо. Я згоден з вами, і у вас надзвичайна історія, у вас надзвичайний проєкт. Я дуже добре, до речі, пам'ятаю, коли про це ми казали у своїх новинах, і дуже приємно зустрітися, власне, з автором. Наскільки часто в підготовці до, власне, в цієї премії, до фінальної частини, такі проекти, такі історії, такі цікаві люди трапляються? Ну, я вам скажу, що всі наші побідителі, вони всі необыкновенные люди. І то, що Ігор нам розказує сьогодні, мене переповняє чувство гордості, тому що, несмотря на те, що вот, тотально незрячий чоловік, да, абсолютно гармонічна, всестороння, развитая личность і абсолютно успішна человек. И вот я хочу сказать, что наши победители, вот они этим отличаются. Несмотря на очень серьезные виды инвалидности, на разные нозологии инвалидности, это люди, которые достигают успеха, и, как правило, они абсолютно гармоничны во всем. То есть, кроме профессиональных достижений, они успешны в личных отношениях. Как правило, у них есть семья, дети, у них есть интересные хобби. И это то, что должно преодолеть до сих пор существующий в обществе негативный стереотип о том, что люди с инвалидностью – это баланс, это люди, которые живут на социальное пособие, ничего подобного. Люди с инвалидностью, они стремятся к успеху, они его достигают и вносят значительный вклад в развитие общества.
декілька у вас, вісім, так, тепер номінації, так, да, не тільки професіонал. Так, в цьому році у нас вісім номінацій. Так. Да, у нас в цьому році номінація «Професіонал», яку представляє, який побіділ Олег Лепетюк, колега Ігоря Шрамко, він професіональний адвокат, він возглавляє організацію «Незрячі юристи». У нас номінація «Защитник Отечества». Владимир Воропай получил ранение, вследствие которого была ампутирована нога. Несмотря на это, он продолжает нести военную службу. Сейчас находится в зоне военных событий. Завтра к нам приедет, мы его будем награждать. У нас номинация «Спортсмен» Марина Литовченко, паралимпийский чемпион, девушка с инвалидностью, которая занимается настольным теннисом. Очень гордимся ею, будем ее завтра. Она на сборах, но придет ее тренер. У нас Виктория Цикала, это девушка с синдромом Дауна, которая, несмотря на это, получает образование. И мы ее будем награждать номинацией «Искусство», потому что она мечтает быть режиссером, уже выступает на сцене. И вот есть очень отличительная черта именно премии преодоления 2019. Это то, что мы начинаем выходить на всеукраинский уровень. Сбывается наша мечта. В этом году к нам присоединяются люди с инвалидностью, победители премии преодоления, которые живут в Луганской области, Донецкой области, городе Полтаве и в Одессе. И вот, вот у нас 4 номинанта, 4 победителя из Харькова и 4 наших гостя, которых мы будем награждать у нас. Завтра они к нам приезжают. Да, это очень здорово, и это нас бесконечно радует, потому что новые партнерства, новые единомышленники, и мы понимаем, что мы на верном пути, и это такой, знаете, консолидирующий момент, то есть вот люди с инвалидностью объединяются, и мне кажется, это очень важно и для нас, и для Украины. Це є очень... можливість, скажімо, якийсь там певний діалог між суспільствами, спільнотами людей з інвалідністю з різних регіонів об'єднати, щоб, ну, власне, досягти там, я не знаю, скажімо, там нових стандартів, нових практик на місцевому рівні. Ну, ми к этому стремимся. Ми к этому стремимся, і вот этот вот об'єднуючий момент, мені кажется, буде дуже способствовать этому. Потому что когда, вот интересно, вот такое решение о расширении премии было принято на форуме инклюзии, который проходил в Харькове в конце сентября. И мы все делились практиками, которые происходят в разных городах Украины. И вот, знаете, вот этот обмен, он дает очень многое, когда эксперты общаются между собой, и даже приезд вот наших коллег в Харьков позволил нам по-другому взглянуть на, может быть, проблемы доступности, на проблемы развития инклюзии в городе Харькове. То есть такие события, они очень способствуют развитию, на самом деле. Окрім урочистої частини, на яку, сподіваюсь, всі учасники чекають, яка, напевно, буде для них таким емоційним фіналом цієї премії, що буде ще, можливо, не стільки яскраво, але корисно? Я маю на увазі можливість спілкування з людьми, від яких залежить прийняття рішень. Ну, ви знаєте, премія – це дуже цікавий момент, тому що, коли ми думали, коли ми створювали її, да, для нас було дуже важливо зібрати в одному місці людей с инвалидностью, представители общественных организаций, представители социально ответственного бизнеса, которые награждают людей. Вот в этом году сумма премии составляет 10 тысяч, каждый победитель получит конверт с деньгами. Да, представители власти и вообще известные общественные деятели вот, города Харькова и уже из других областей. Потому что, знаете, такое взаимодействие, оно дает перезагрузку сознания. Потому что многие представители бизнеса, вот когда я их приглашаю, для них это первый опыт общения с людьми с инвалидностью. И они выходят, они ошеломлены очень часто. Ну, вот как правило мне говорят, они никогда не видели людей с инвалидностью, у них было другое представление. И вот такой контакт меняет вообще и способствует переоценке ценностей. Да, и мне кажется, что это очень способствует сближению и способствует принятию в общество людей с инвалидностью. А это очень важно. Без этого невозможны никакие изменения, к которым мы стремимся. Після того, як проходить ця урочиста частина, офіційна частина, взагалі, коли ви починаєте готуватися до наступного року, я сподіваюся, що ця премія, звісно ж, буде продовжуватися ще не один рік. Ми надіємося, дуже, да. Оце саме спілкування з людьми з бізнесу, з вашими колегами-однодумцями, з людьми зі влади, як воно взагалі у вас подалі будується? Ну, ви знаєте, от дуже радує, що у нас, як є партнери, які нас підтримують кожен рік, так і з'являються нові партнери. І
бесконечно меня радует, когда люди звонят и говорят о том, что вот есть идеи, есть возможности совместных проектов. И вот когда такое происходит, я понимаю, что вот все не зря, все очень здорово. Коли проходять, скажімо, змагання в форматі паралімпійських ігор, так? Люди, які піднімаються потім на п'єдестал пошани, вони так чи інакше мотивують людей, які мають певні проблеми з здоров'ям, мають інвалідність, але поки що, ну, я не повторю ту про зону комфорту, але поки що знаходяться в такому більш пасивному режимі. Ця премія, на вашу думку, вона сприяє, вона мотивує, в принципі, людей з інвалідністю? Ну, вона мотивує всіх. От я хочу на цьому окремо зупинитися. Во-первых, вона мотивує самих победителей. Потому что это, знаете, вот сегодня Олег Лепетюк произнес эти слова, и я поняла, что это очень важно, это созвучно своими мыслями. Потому что происходит момент признания успеха. Да, как бы человек ни относился к мнению окружающих, да, как бы он даже не говорил, что ему это не важно, вот этот момент признания, он мотивирует, и он как бы подтверждает, является подтверждением для человека, что все, что он делает, это очень правильно, и нужно идти дальше. Мне кажется, это очень важно. То, что касается людей с инвалидностью, которые, может быть, недавно получили травмы, и которых мы приглашаем обязательно на нашу премию, для них это также очень является мотивирующим, потому что до сих пор существует мнение о том, что человек получил инвалидность, жизнь закончилась, это теперь не нужно выходить из квартиры, можно жить дальше на пособие. Это совсем не так, и когда люди, вот недавно получившие инвалидность, видят перед собой такие яркие примеры, они понимают, что это, они видят перед собой историю успеха, и они понимают, что, может быть, через год, через два они могут занять это место на сцене, и премия это будет вручаться им. Это очень здорово, я считаю, что это очень позитивно. И гости, вообще представители громады, мне тоже кажется, что для них это очень важно, потому что наши победители, один из принципов, по которым мы их выбираем, это конкурентоспособность по сравнению с людьми без ограничений. Да, вот, будь то в профессии, будь то в бизнесе. Да, и когда люди без ограничений видят, насколько серьезными могут быть успехи людей с инвалидностью, мне кажется, они повышают себе планку, да, и ставят более серьезные цели. И ну вот такое глобальное значение, мне кажется, эта премия имеет для всего общества. Хочу спитати у пана Ігоря, чи це так насправді, чи мало таке серйозне значення для вас, для людини успішної, яка вже, ну, в принципі, досягла багато чого, саме ця премія? Ну, безумовно, тому що дійсно визнання, да, воно підтримує, і ти розумієш, да, що ти рухаєшся якби у правильному напрямку, і можливість, да, виступити зі сцени в такому гарному форматі, в такій прекрасній залі, це проходить на такому високому рівні організаційному, дійсно, це, ну, якби престижна така премія, і ти розумієш, що це може бути якби прикладом для інших, для того, щоб до чогось ставити мету і досягати, і рухатись крок за кроком, да? Не зупинятися. Хоча якби іноді буває людині і важко, іноді буває нерозуміння, да? А людині з інвалідністю, ну, ще більше треба докладати зусиль для того, щоб досягти певного результату. Да? У нас в суспільстві якби відбувається зараз зміни, постійні відбуваються зміни, позитивні, да, у сприйнятті людей з інвалідністю. Але все-таки якби цього ще недостатньо. І, звичайно, от такі події, де відзначаються люди, які досягли певних успіхів, вони впливають на все суспільство в цілому. Я вам дуже вдячний за те, що ви робите, пані Олено, насамперед це слова для вас. Ну, ви знаєте, це на самом деле командная работа, потому что очень много людей задействовано в подготовке этой премии. Это наша общественная организация Кревит, она поддерживает управление труда и социальных вопросов. То есть, ну, как бы вот команда единомышленников, которая создает это, и я счастлива, что у нас в Харькове это есть. Мы все сделаем для того, чтобы эта премия развивалась. И мы наблюдаем за успехами наших победителей. Очень здорово, мы видим, что вот мы награждали двух дизайнеров неслышащих. Они были только-только начинающими, делали первые успешные шаги. Буквально через несколько лет они известны практически во всей Европе. Это Светлана Луковицкая и Олег
неслышащий дизайнер, господи, вылетела фамилия, но неважно, я вспомню. Также мы награждали Владимира Чарушина в номинации «Талантливый ребенок», и он буквально в этом году выступал в штаб-квартире ООН, представлял Украину, и для нас это тоже большая гордость. Вот, ну, как бы для многих это старт, да, и мне кажется, участие и победа в премии «Преодоление» – это такая хорошая примета. Я з вами згоден, напевно, так і є. І я ще раз вам дякую за те, що ви робите свою роботу зі своїми колегами, звісно, зі своїми однодумцями. Це велика і складна робота, і насправді є що долати всім нам поки що. Ну, але завтра буде мить, напевно, все ж таки урочиста. Володимир, і ви у нас були, ви награждали, був, так, да, вашого так, колегу Володимира Носкова. Так. Нам дуже приємно, що ви теж були серед наших гостей. Дякую вам ще раз. Дякую, що сьогодні були нашими гостями. І дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Щасливо. До побачення. Всього доброго.